психологічним здоров'ям, емоційним здоров'ям і стосунками. Тому що цій людині довіряли досить важливу техніку, яка коштувала величезні кошти. В кожного пілота вкладалися величезні кошти держави. Це як підготовка будь-якого експерта військового, ну, наприклад, там людина, яка спецназовець, так? В нього вкладають величезні кошти. І, звичайно, від нього потребують віддачі. Тому за цими людьми слідкували, їх цінили. Ну, тобто це зброя держави. Так, звичайно, так. Фільм «Екіпаж», да, де якраз багато було особисте життя пілотів пасажирського. Але там цивільна робляється. Але цивільна робляється. А військова це взагалі набагато вищий рівень. Так, звичайно, якщо у нас держава вже давно відійшла від того, нашій державі не потрібні ані військові, ані медики, а люди не потрібні. Їй потрібні тільки ресурси від цих людей. У нас держава відходить від цих. Але стосунки складаються між різними людьми. Перш за все, чому? Тут є майновий елемент, тут завжди є елемент гри, тому що тут є елементи, які відбуваються на цих стосунках емоційно. Ну, найбільш пари, які грають в так званий довгу, це завжди люди, які, ну, по-перше, вони дивляться не один на одного, а дивляться в один бік. Чому? Тому що, наприклад, якщо у людей є спільні інтереси, не тільки стосуються, там, наприклад, ну, якогось там бачення, у них є теми для спілкування, і багато інших елементів, які надають їм можливості будувати стосунки вдовго. Натомість, стосовно українського суспільства, у нас завжди були, і вони залишаються, є більш заможні і менш заможні прошарки суспільства. Також ну, був клас інтелігенції, так? І в мене дуже багато було знайомих, які на першому, ну, знайомлячись з дівчиною або з ним, вони навіть не питали, як тебе звати, а питали, де ви навчаєтесь. В Україні змінилася ця парадигма з початком 2014 року. Перше питання, яке задають, не де ти навчаєшся, а звідки ти. І це також дуже величезний маркер, який залишається до сьогодні, звідки ти. Тобто, з якого регіону, саме це походження, воно є дуже цікавим маркером. Чому? Чому? Ну, це пов'язано з тим, що відбулося величезне соціальне переселення внутрішнє, з'явилися величезні тектонічні зміни політично, економічно-моральні, і суспільство з цими змінами, ну, держава, скажімо так, суспільство працює, держава не працює. І люди почали брати до уваги походження, брати до уваги, ну, які цінності у людини. Як ідентифікацію ментальної моделі походження? Так. Ідентифікація ментальної моделі, тому що вони досить різняються. Так. Україна, вона дуже регіональна, в різних регіонах є дуже багато різних елементів, різних поглядів на ті самі речі. Десь більш традиційне суспільство, воно є маркери традиційності суспільства. Є для деяких регіонів дуже важливий, наприклад, релігійний фактор. Хто б ще не казав, релігійний фактор, він також відіграє роль. Звичайно, в містах, в великих містах, багато факторів не нівелюються, і вони взагалі, типові моделі, ну, зникають повністю, майже повністю. Міксують, вони по-різному починають грати. Тут починається величезна гра, тут складається з величезних факторів. Тут на перші рамки виходить навіть, ну, не те, що людина з себе, ну, що є у людини ззовні, а яку картинку вона про себе просуває. Так.
І це найголовніший маркер. Стосовно безпосередньо майнові елементи, вони залишаються, хоча вони і нівелюються. Але майнові елементи, вони потім випливають в будь-якій родині, потім хто в домі господар. Хто більше дав нас на весілля гроші, да? Це більше весілля, це більше так зване родинна річ, це батьки або родини, це їх маркери. От у нас там гарне, велике весілля, це більше про піар для родин, аніж піар для, наприклад, наречених або молодожонів. Це статусність батьків, скоріше. І елементи, які відіграють, хто в домі господар, також дуже важливо. Тому що якщо в будь-яких відносинах є людина, яка грає першу скрипку, є людина, яка грає другу скрипку, дуже важко родинам, в яких постійно йде війна за хто в домі господар, а хто в домі у військових, це хто в домі генерал. Була навіть така класна пісня. Да, ну, там ще є і вищий термін генералісімо. Якщо підсумувати зараз, да, те, що ви сказали, що все ж таки вирішально станом на зараз є якісь майнові фактори, да, і регіональна приналежність. Так. От зараз мене дуже зацікавила одна ваша теза. Я б хотіла поставити питання, наприклад, Івану як госпіталю. Іван, от в протязі вашого спостереження, дослідження, скажіть, будь ласка, вашу думку, що зараз людям заміняє ті танці, де знайомилися військові з педагогінями майбутніми. Який зараз вхід у відносини? Це на самом деле вот смешно, потому что у меня как раз папа военный, а мама учитель. И познакомились с ним, собственно, как раз на таких станциях. Я відчувала, що вам треба поставити це питання. Що тепер? Де варіантів маса. Давайте цю масу, кажіть. У багатьох людей є проблема. Вхід відносини, де знайомитися? Очень просто. Общие пороки, общие увлечения. Знакомиться, опять же, вопрос, с какой целью. Потому что если мы берем за опорную точку то, что для нас является ключевым фактором, откуда человек, и, к примеру, вот, людей там, с востока или с запада мы не воспринимаем, то вот на восток, на запад ехать точно не надо. Вот. Если мы говорим, что профессия для нас определяет человека, который нам интересен, значит, вот сразу спрашиваю человека, ты кем работаешь, там тем-то, тем, все, ты мне не интересен. Вот, то есть можем руководствоваться таким методом. А можем руководствоваться другим методом. Опять же, общие интересы. Люди с общими интересами так или иначе собираются по группам, если жаждут какой-то социальности. И в этих группах, благо, спасибо интернету, не обязательно собираться даже в реальном мире. Очень много отношений коммуникативных стартуют как раз из интернета, и это вот прям прекрасно, замечательно, чудесно. Потому что если люди приходят к какой-то коммуникации, им интересно друг другу, они ее развивают на новый уровень. Если нет, они расходятся. Вот. Поэтому, пожалуйста, общие игры, общее увлечение спортивное, общее увлечение музыкой, общее увлечение ивентами, специфические сферы, такие, как, да, например... Да, есть больше ночи, больше человечек, так само, как правда? И ДВС, да. И какие же у нас сферы мужские, только... Хочете, я вам больше ночи скажу? Я працюю в Украинском культурном фонде. У меня 90% співробітників – это жінки. Да. Ах, и подождите, от этого сфера становится женской? Да. Почему? А потому что мужчин там почти нема. Это да, но... Культурное мероприятие все равно. Это не говорит о том, что мужчина не может там работать. Але продюсерами кино больше, что человек... Само собой, для мужчин и для женщин предназначены разные профессии, потому что у нас принципиально по-разному работает внимание. Потому что женщины легко рассеивают внимание и по-своему уживаются в коллективе. І ми до цього, власне, і прийшли, що є колективи, да, які ми замкнені в своєму колективній роботі, де працюють жінки, а є колективи, де здебільшого працюють чоловіки. І тому оця професійна сфера абсолютно не, ну, не може не бути оцим танцмайданчиком. Я ще ніяк не можу зрозуміти, чому ви роботу прив'язуєте до відносин.
эти ми вещи вообще никак ми між собою не зв'язані. Ви просто сказали про професійні якісь інтереси. Да, є да, більш чоловічі, а є більш жіночі. Прекрасно. Я працюю в сфері культури не для чоловічих мужчин. Ну я вам кажу, що важко, тому що я знаходжусь майже весь час на роботі, де працюють жінки. Прекрасно, поміняйте роботу. А якщо я люблю свою роботу, що мені з цим робити? Прийміть то, що там є мужчина. Логістику працювати? Ні, не обов'язково. Я працювала вже до речі колись. Соболезно. Тяжелая сфера. Да, і на ній на битиці працювала. Знаєте, по-прежнему, все ще. Общие пороки, общие увлечения. Так, тобто мені треба ось почати, наприклад, з кимось пити, да? Якщо ми якщо це ваш порог. Якщо це мій порог, то наприклад. Почему нет? Из алкоголя рождается. А якщо це моє увлечение, то пусть я можу сказати, що це увлечение. Ну давайте будем честны. Из алкоголя рождается очень много отношений. Степень их качества и крепости может быть как сомнительной, так и нет. Так и очень статистики нет, статистики у меня нету, но мои наблюдения жизненные позволяют допустить, что да. Так, вот. Но ну, также немало отношений рождаются среди тех людей, которые, к примеру, просто ездят с друзьями кататься на лыжах. Так, ну я, знаете, я, например, или те, кто в настольные игры играют. Это не важно. О чем я говорю? Общие интересы. Так, почему я изначально вообще говорил о дружбе? Потому что именно общие интересы, это то, о чем вы говорили, о том, что людям надо коммуницировать друг с другом, а это должно быть интересно. Вот. Общие интересы. Так, хорошо. А их масса может быть. Что ты думаешь? Я могу сказать, что исходя из своего опыта и общения с клиентами, и всем остальным, я могу сказать, что... Не хочу больше там. Никаких отношений. Нет, подожди, отношения замуж — это две разные вещи. Ну я пошептывала. Это изначально разные вещи. Хорошо, добро, давай. Ну, во-первых, 18-19 лет все значительно легче. Потому что когда ты начинаешь, когда ты 18-19 лет, тебе это все намного проще. То, что я столкнулась я, и то, что вот, как бы, мое окружение сталкивается, то, что чем старше ты становишься, тем сложнее. Просто потому что ну, как бы, ты смешного, ты встречаешься с человеком, ты общаешься с ним, ты через 10 минут примерно можешь прочитать его действия на 3 шага вперед. Это просто тупо скучно. Це інша тема. Скажи, що для тебе сучасний танцмайданчик? Хід відносин. Хід відносин какие-то мероприятия, где большая толпа. Ну, то есть какие-то большие мероприятия. Это может как профессиональные, так и непрофессиональные. То есть те же фестивали вина или музичні фестивалі. Музичні величезні фестивалі. Грузинський фестиваль, який був на уличній їді, а чим воно плохо? А я що, щось скажу, мені дуже подобається. У мене інше питання. Є якийсь варіант того, що там от статистика, хоча б приблизна статистика, що там на таких мероприятиях люди дійсно знайомиться. Хоча б хоч одна пара, хоч дві, да, може бути. Але я мені здається, що це маленький. Це ж повезет. Це все, мабуть, закритість в людях. Тобто, куди б вони не ходили, мені здається, що вони можуть щось якісь як комплекси в більшість. У мене є знайомі, які познайомилися взагалі совершенно случайно, просто вони друг друга знайомилися в барі. Ні, ми ходимо на заходи, ми ходимо. Але ж я так багато відділи. А питання, навіщо ви туди ходите? Ми хочемо віно скуштувати. Може воно корисне. До речі, воно корисне, але тільки не на камеру. А в мене от, якби додаткове запитання, ну, то, як його дуже люблять казати. Ну і взагалі, коли ти кудись працевлаштовуєшся, завжди кажуть, професійна етика, ніяких стосунків на роботі. Тобто на роботі ще й оце закладають, що ніяких стосунків, а дуже часто якраз на роботі складаються досить непогані пари. У людей часто залишається. Є деякі професії, в яких є професійна етика, де не можна з клієнтом починати стосунки. Тому це прямо про колегою. Або з колегою, тому що там буде конфлікт інтересів. Ну, є определені професії, де це табу. А з точки роботодавців, дивись, чим більше люди шукають спільного і створюється, це тим важче управляти колективом. Коли він більш зружений, тобто насправді це кнопка. Це ж про ігри завжди, тому етика і все інше. Пані Олена, в мене є до вас питання. Бо ви так давно вже мовчите, а мені все ж просто цікаво, почуть ми якось я пам'ятаю про вас, а вас скажіть, будь ласка. Чому зараз, на вашу думку, так багато самотніх людей?
сейчас тоже кому-то очень понравится. Мы зараз, ми ще одному ми десь вийшли на тему того, що люди трошечки закриті, да? Тому що в них там. От як ви думаєте, чому зараз так багато самотніх людей? Смотрите, отношения всегда, даже если они начинаются по большой светлой любви на базе большого уважения и общих интересов, все равно рано или поздно они натолкнутся на какие-то шероховатости, на какие-то несовпадения, на какие-то там несоответствия, на какие-то разрушения надежд и всякое такое. И для того, чтобы пройти эту сложность, нужно напрягаться. Нужно что-то терпеть, что-то подстраивать, что-то там решать, как-то договариваться. Опять же, договариваться про что? Ну, даже себя понимать, что там у меня внутри творится. Да? Это все большая сложность. И если раньше человек вынужден был с этой сложностью что-то делать, потому что у него не было варианта выйти из этого союза или выход из этого